Повертаємося у прямий ефір, стежимо за тим, що відбувається в Україні. Ви вже знаєте, що Костянтинівка є пріоритетом інформаційним для нас наразі, але так само звертаємо увагу і на події за межами держави. Олег Лісний, з нами це політолог. Пане Олеже, дякую, що прийшли. Вітаю. Давайте про вибори, за якими стежить весь світ, і нам нібито далекі Сполучені Штати, але ми стали глибоко розбиратися у тому, які штати навіть звуться фіолетовими чи перелітними. Отже, кандидати в президенти США Дональд Трамп і Камала Харріс проведуть дебати 10 вересня, їх транслюватиме телеканал ABC. Трамп каже, що нетерпінням чекає цієї події. Також пропонує провести дебати ще двічі на Fox News та NBC. Харріс зазначила, що залюбки обговорить пропозиції після 10 вересня. І додає, що загалом не проти додаткових публічних активностей. Ну, давайте про це детальніше поговоримо, тому що той наратив, з яким Трамп виступав, мовляв, вона, знаєте, як кажуть, негодна, ну от не може та формулювати думки, і тому вона не хоче так багато дебатів. Це було певною мірою теж, ну, скажімо, своєрідним трактуванням з боку кандидата, тому що насправді Камала Харріс говорила про те, що вона розглядає таку пропозицію, але спершу проведімо ось ці дебати на каналі ABC. Ну так, ну, до речі, Трамп нав'язує суспільству думку про те, що, ну, вона не вміє говорити, вона не зможе зі мною дискутувати, але я думаю, що це помилково дуже. І тим більше, що я бачу, що він все-таки був заточений і залишається ще ця заточеність на Байдена. Він ніяк не може відліпитися від тієї мрії, що він міг постійно домінувати в ефірі, гратися швидкістю, з темпами, а Байден там як грався, так уже і грав. Да? Але ми повинні подивитися бекграунд опонентки. Це прокурор. А прокурор – це той, хто вміє говорити. І тим більше прокурор, на секундочку, дуже великого штату, насправді, Каліфорнія. Да? І вона доводила і присяжним, і протилежним, і суддям доводила свою правоту. Тобто вона вміє, вона підготовлена в плані риторики. І вона досить, із того відео, що я бачив, вона дуже класно володіє почуттям гумору. Вона оцими недомовками, вона більше вводить, скажімо так, в стрес свого опонента, ніж так, як Трамп каже конкретно, там, вона темна, да, бо там вона і чи індуска, чи чорна, невідомо. Да? А можна ж було якось коректно зробити. Тому я вважаю, що ці дебати будуть цікавими, на відміну від тих, що ми бачили. Маю на увазі Байден проти Трампа, Трамп проти Байдена. Це буде батл. А слухайте, ми завжди регулярно кажемо, що Трамп, він непередбачуваний. Але мені здається, що його непередбачуваність стає передбачуваною в тому контексті. Ну, чого чекати від Трампа? Чого можна чекати від Трампа? Та чого завгодно. І всі нібито так чекають чого завгодно. А це нова стратегія команди кандидата? Чи як вам виглядає? Дивіться, по-перше, я там не так багато про нього прочитав. Но дивно те, що ці книжки написані дуже давно, але вони написані про нинішнього Трампа. Тобто його непередбачуваність, я з вами цілком згоден, дуже передбачувана. Якщо тут його язик, його ворог його, то він був і 10, ну там умовно і 10 років, коли він бізнесом займався, дуже багато проблем створював. Так і зараз створює. Тому я вважаю, що тут не і він, в мене таке враження складається, що є команда своїми якимись порадами, а є його темпоритм. Да? От він може десь іти починати в річищі, що порадили. А потім він стає Трампом, яким, як завжди, непередбачуваним і небезпечним для себе. Тому я вважаю, що команді треба до цих дебатів трошки по-іншому готуватися. Тобто його зробити більш конструктивним. І це буде на користь Сполученим Штатам. Тому що попередня оця боротьба, да, була з Клінтон і Трамп, да, вона розмежувала країну, розігнала по різним кутам рингу. І зараз вони не сходяться, щоб потиснути один Байден роком. Байден і Трамп, певно. Ну, спочатку Клінтон. А, ви про глибшу історію. Про глибшу, так. Да. А потім і далі це все йшло про розшарування. Да? І тепер, в принципі, можна, я думаю, Сполученим Штатам продавати от щось позитивне, те, що буде будувати, а не руйнувати. Якщо Трамп це зможе зробити, то це буде дуже круто насправді. А чи зможе, це великий знак запитання. Питання, до речі, навколо чого в такому разі ці дебати будуть точитися, навколо яких питань? Тому що, до речі, те, про що ви говорите, це була певною мірою проблема з точки зору сенсу попередніх дебатів. З точки зору шоу це був привілей, певно, та? Так. Але от з точки зору сенсів, коли були переходи на особистості, ну, навряд чи американського виборця повинно цікавити, хто з них там енергійніший чи якось так. Та? Мають цікавити, певно, підходи і конкретна візія в кожному з питань. Дивіться, мені здається, що зараз
американці опинилися в тій ситуації, що Україна стадіон як стадіон. Пам'ятаєте, з нас глузували, що ви боретеся емоціями. То я думаю, що зараз кандидати продають саме емоції, і вибори цього хоче. Тому що от раніше це все-таки було змагання програм. Виходили там і розповідали, я зроблю з Китаєм оце, з Росією оце, опонент каже ні, а я отак от буду. Да? То зараз буде це жорстко емоційні дебати. Я думаю, що от перші, ну, перші маються на увазі з цією кандидаткою, да? Вони, Трамп буде намагатися, як на мене, тиснути і ламати. І він думає, що в нього це вдасться. Reuters опублікувало дані таких опитувань своєрідних, і Камала Харріс випереджає Трампа на майбутніх виборах на 5%. Має 42 проти 37%. Нагадую, що це Reuters подає посилання. 4% похибка, да, пам'ятаємо. Ну, тобто, такий собі мінімальний розрив, так, якщо можна називати взагалі це розривом. Але я про незалежного кандидата, який набирає згідно опитуванням 4%. Це Роберт Кеннеді молодший. Шанси, не шанси. Навіщо взагалі оцей третій кандидат незалежний, і як на нього реагує виборець американський? Чи реагує, я думаю. Чи реагує, да. То він просто в списку для того, щоб було непарна кількість, чи як? Ну, ну можливо, це амбіція, можливо, технологія. Але, знову ж таки, я думаю, що боротьба буде йти не за його відсотки, а за відсотки американця, який не визначився, да? Який зараз ні з ким. І оце дуже важливий момент. Можливо, він яким чином відтягується, але куди? На користь кого? На користь своїх амбіцій чи на користь одного із учасників? Тут мені важко сказати, але задача у обох основних гравців – це саме переконати того американця, який не готовий голосувати ні за одних, ні за інших поки що. І це дає шанс. До речі, у Трампа дуже гарно виходить. У нього, знаєте, як у боксі, іноді виходить боксер, якому кажуть, ну, він, скоріше за все, програє, буде битися, але останні раунди він там полетить. А Трамп, як правило, останні раунди забирав. І тому його от сказати, що вже все, точно так же, як сказати, що, от пам'ятаєте, після того, після пострілу в нього, все, сказали, все, вже вибори закінчились, до побачення. Після такого вже ніхто не підніметься з суперників. З'являється новий кандидат, кандидатка, і забувають про постріл. А команда хотіла на цьому грати ще на двох моментах. Старий і поранений, да? Більш молодий. Вони думали на цьому доїхати максимально до осені. Не доїхали. Ну, бачите, максимально непередбачувана кампанія, так направду. Ще один момент, який так ніби не очевидний, але мене дійсно це здивувало. Це відсутність дискусії щодо майданчика. Бо перші дебати, які були на CNN, потім пропозиція Трампа провести на Fox News, тепер, зрештою, ABC, ABC News телеканал. Всіх все влаштовує, чи там залежало би від місця проведення? Ну, Трамп, я думаю, він заручник свого образа. Тому що, наприклад, зараз от з Байденом він міг, і Байден міг з ним гратися. Тобто, добре на цьому майданчику, але в тебе глядачів не буде. А ми знаємо, що якщо є глядачі, ти сильний. Хоча чи працює цей аргумент? Ну, тобто, ми ж розуміємо, що це не класична конкурентна історія. Це те, що точно будуть дивитися, і навіть ті, що ніколи не вмикали. Але ж у Трампа, розумієте, він як гарний викладач. Він на аудиторії дає, і від аудиторії бере сили. І тому йому це дуже було важливо, і команда Байдена це знала, знала свої там хиби, і знала, чим хоч якось змінити цю ситуацію. Вдалося чи не вдалося, ми бачили. А тепер Трамп заручник того, що він мачо. Він каже, я виходжу на будь-який ринг з будь-якими рукавичками, будь-який час, вранці-вранці, ночі-ночі. Я все одно вийду перемагати. Да? І цим користується, як на мене, команда опонентки. Що добре, добре, добре. Ти такий, значить, ми будемо потихеньку це все змінювати вже в ході самої битви. Да? І я думаю, що Трамп дарма не бореться за свій ринг. Тут можуть бути несподіванки. Ну, маємо ще ж розуміти, роль зіграють віце-президенти, але це окрема така глибока бесіда. Там про крах Росії міркує Лукашенко, чим загрожує крах Федерації країнам СНД. Лукашенко вважає, що
У випадку програшу Москви в ситуацію нібито будуть втягнуті всі країни СНД. І скаржиться, що дехто намагається відійти від, зацитую, створеного за радянщини тренду розвитку. Це кінець цитати. А також, що деякі держави вирішують триматися подалі від Москви через ризик потрапити під санкції. На думку Лукашенка, це неправильно і варто триматися разом, бо в якийсь момент кожній з країн СНД може знадобитись підтримка Москви. Насправді, що мали би означати ці слова від Лукашенка, особливо з огляду на його антиреакцію або безреакцію на цікаві події, які відбуваються зараз навколо Росії на всіх фронтах. Він займається сільським господарством, він навчає, як запліднювати корів, розповідає, яке взуття має бути у санітарів, все, що завгодно. Ну, окрім, скажімо так, важливих питань, якими має би займатися президент. Розумієте, буває перша професія, яка в стресових моментах домінує. От він був головою колгоспу, да? Оце він там гарно це все робив і дуже якісно. Але йому доля дала більший колгосп, і зараз йому страшно. Йому дали країну, але він просто перетворив її. Ну так, колгосп перетворив, країну то нормально дали, і люди нормальні. І вони і там залишається велика кількість невдоволених жити в стілі. Да? Але коли страшно, треба вертатися до стереотипів, де тобі комфортно. А йому страшно. Тому що його обвинувачують і росіяни, що от бачиш, якби ти включився в війну, то зараз би там в Курську була б тиха. Ти там не допомагаєш нам. А з іншого боку, він то розуміє, що відбувається зараз на Росії, навколо Росії. І він зараз не про інші країни каже. Він про себе. Угу. Тобто, якщо пропаде Путін, то треба зараз щось робити. А він завжди встигав останній вагон плигнути, продати предыдущего, але розказати. Але літа вже не ті. Ну вже так, да. Вагончики швидко їдуть, а ножки вже не ті. Да? Він біжить, але страшно. Ото, мені здається, що Путіну так давно страшно не було. А товаришу Лукашенку тим більше. Тому що він розуміє, що він, коли це починалося, він себе бачив на Червоній площі, на білому коні, як Жуков. Да? Рядом з Путіним, який там їде теж на якомусь ослику. І вони переможці. А тепер він бачить, що може сидіти поряд на білій лаві, десь в Гаазі або ще десь, йому дуже не хочеться там. Ну, а те, що він про це вголос говорить, це ж теж певний такий маркер, знаєте. Тобто він, можливо, сам того не усвідомлюючи, але припускає, моделює навіть, я б сказав, сценарій. Він же ж не перший раз сценарій, він же ж пам'ятає ту карту, откуда все Але чотири позиції. Аналітик. Слухайте, ну тут ще й цікаве питання, фразочка «будь-якій країні може знадобитися допомога Москви». А Москва спроможна допомагати? Ну дивіться, яка ображена Вірманія доста, да? Ну, тобто ОДКБ, не ОДКБ. Мертвонароджена організація міркує про іншу мертвонароджену організацію? Дивіться, по-перше, Лукашенко не є послідовним, тому що ми бачимо, що Росія допомагає тим, хто далеко. Ну от, Сирія, Іран, там, ну ще комусь там, Хезбола, там, або ще там, таліби, да, от туди десь. А от своїм і друзям, ну ні. Пам'ятаєте, там же ж всі кричали, що Путін відійде війська, помоги, да, а Путін подивився в небо, сказав, що ну, не знаю, що робити. Розбирайтеся там в своїй Вірменії, як хочете. Да? А потім каже, чого вони нас не люблять. Ну, того, що ви зрадили. І зараз теж ОДКБ по великому рахунку могло якось би відреагувати. А вони всі теж роблять Путіна такого, як вони бачили в свої проблемні моменти. Тобто дивляться кудись на сонце і кажуть, що, ну, в принципі, це ж провокація, да? Путін же сказав, провокація? Провокація. Все, значить, все нормально. Путін сильний, він розбереться. І по великому рахунку це демонструє хиткість всіх оцих структур, які будувалися навколо Росії. Я би перефразував класика, маю на увазі товариша Лукашенка, що багато країн колишнього соцтабору або Радянського Союзу будуть змушені допомагати тому, що залишиться Росією. Оце я в це більше вірю. Тому що коли вона почне втрачати сили і потрапить в ситуацію, коли вона змушена буде платити за це все, вона почне сипатися. І оте, що залишиться, воно потребуватиме робочої сили, можливо, харчів, можливо, якоїсь гуманітарної допомоги. Ми ж це все переживали. Тоді, на превеликий жаль, Сполучені Штати ніжками Буша врятували Російську Федерацію, а треба було почекати. Ну, до речі, от ми так трохи в бік відійдемо, але це все одно в контексті. От ви згадали про Вірменію, це теж цікаво, та наскільки реальним може бути ось цей відхід. Ну, бо образа – це про почуття. Це там, тут це не конструктивно. Та в політиці почуття не грають ролі. Чи дійсно може відбутися сценарій, коли ось ця вестернізація країни і курс, зміна цього курсу, чи все ж таки
там, де Вірменія географічно і політично знаходиться, ну так просто звідти не виходять. Ні, ну це такий дуже складний регіон сам по собі. Ми бачимо, скільки війна тривала, які зв'язки. Знову ж таки, проросійські сили в Вірменії теж присутні. Вони не глухі і не тихі. Да? Тому в Вірменії буде важко цю поповину рвати. Тим більше в тій ситуації, в якій вона опинилася. Вона фактично в війні програла. І це завжди відображається на поведінці і на ставленні інших до тебе. Слухайте, навіть якщо говорити про країну Білорусь всередині, да? Тобто наскільки змінилися настрої суспільні. Ми пам'ятаємо білорусів, які роздягали капці, ставали на лавицю, але не були готові вимітати мітлою Лукашенка. Ми бачимо полк Кастуся Каліновського, який воює на фронтах. Ми бачимо ну, ті вишколи, які демонстративно демонструє Лукашенко і каже, так ви тут краще за мене знаєте, що на фронтах відбувається. Як можна поміряти, що в суспільстві там відбувається? Чи є сподівання на те, що кінець Лукашенку приходить паралельно з кінцем Російської Федерації, швидше, повільніше? Чи ну, знімаємо рожеві окуляри і забуваємо про це? І в екзилі таки залишатиметься опозиція, не об'єднана, роз'єднана, не з незрозумілими функціями. Ну і далі буде лише ну, фактично існувати, як існує. Ну, от я дякую вам за те, що ви ще ввели опозицію, тому що опозиція, вона дуже класна на екранах. Вони дуже гарно одягнені, гарно будують фрази, але, як і декабристи, слишком далекі від народу. Да? І вони не збираються, як і російська, до речі, оця псевдоопозиція, вони не збираються. Вони можуть вболівати десь в Парижі за круасанами, як там тяжело. В конкретному випадку, я думаю, все ж таки Варшава-Вільнюс. Ну, так, да, ну тут так, да. Вони, але вони далекувато. І, наскільки я пам'ятаю, був місяців, може, десь 4 чи 5, був прогноз самих білорусів, коли вони зможуть скинути Лукашенка. Після того, як переможе Україна. От вони вибудовували не те, що Росія буде, не буде, а Україна переможе, не переможе. Тому вони якраз дивляться на нас і сподіваються, що ми зробимо щось за них навіть. А як щодо тези, що Лукашенко залишатиметься при владі доколі? Ну, Коля – це син його. Доколі? Тобто, фактично йдеться про спадкову передачу влади. Монархія? Ну, доколі – це може бути, знаєте, запитання. Доколі буде при владі? Ну, в цьому контексті доколі як молодшого сина? Да. Я думаю, що це мрії. Якщо ситуація, або ні, коли ситуація буде розвиватися, так як я сказав, ми перемагаємо, Росія потрапляє в дуже складну ситуацію, то Білорусь, вона зовсім по-іншому, як на мене, буде далі жити. Про яку монархію? Вони будуть тікати, як товариш Янукович, складати гроші в грузовики чи куди вони, і тікати. Я думаю, що вони вже знайшли місце, де там, можливо, Китай, можливо, ще десь. Тому що цей народ, який зараз здавлений оцими обставинами, і той, хто сидить у в'язницях, вони вийдуть не тими, які казали, тільки не Майдан. Я пам'ятаю, ми з ними робилися дуже серйозно, навіть в експертному середовищі. У нас Майдана не буде, а там буде. І там буде, може статися так, як сталося в Лівії. Тому Лукашенко прекрасно знає, що якщо там біда, то треба на блакитний вертольотик і куди-небудь. Ну, але бачите, тут теж цікаво. Ви, до речі, про Китай згадали, ми за мить контекстніше, детальніше поговоримо, зокрема, і про цю країну, але просто теж цікава теза, яка від вас пролунала. Це ж не є унікальною практикою Білорусі і білорусів, тобто намагатися скористатися з результатів війни в Україні, завершення цієї війни, та? Тому що, ну, що далеко ходити, я пригадую минулого тижня розмову з представником, скажімо так, молдовського політикуму. Вони теж говорять прямо про те, що ситуація з Придністров'ям, це може бути і, скоріш за все, буде наслідком завершення війни в Україні. Так. Грузія, зрештою, якщо ми говоримо про падіння Росії, ну то ті деструктивні впливи, які зараз є в цій країні, це теж буде наслідок. Так. Тобто тут Білорусь не є унікальною в цій історії. Тому ми є зараз тією точкою, на яку всі дивляться і сподіваються. Хтось там із Буцегарні, хтось іще десь, але всі дивляться, як у нас вийде. А точно так же дивиться деструктивна частина світу, дивиться, чи вийде, чи не вийде в Путіна. Тому на нас дуже велика відповідальність, і тому Захід нам має допомагати. Давайте врешті подивимося на Китай. Росія та Китай можуть перейти на бартерну торгівлю через західні санкції. Це дані Reuters. Перші дві угоди можуть бути укладені вже цієї осені. Йдеться про сільське господарство. Якщо ж бартер розпочнеться, або, як це сказати,
запустять систему бартерного обміну вперше за 30 років, оскільки від таких схем відмовилися через розвиток безпосередньо банківського сектора і перехід на ринкову економіку. Reuters пояснює, що бартерний обмін дозволить Москві і Пекіну обійти проблеми з оплатою, зменшить видимість західних регуляторів в їхніх двосторонніх транзакціях і обмежить валютний ризик. Ну, реалістичність, скажімо, який буде, давайте так, який перше буде наслідок цього всього, і наскільки це реалістично втілити в життя? Дивіться, Путін каже, що санкції не впливають зовсім. Вони навпаки, як він сказав, нас ділять сильніше і там способні виживати в складних ситуаціях. В принципі, бартер – це крок не то, що назад. Наступним це будуть, я не знаю, обмін не грошима, а камінчиками, як це було раніше. І я думаю, що якщо санкції і вторинні, в тому числі, будуть ефективними, то ми оцей бартер дуже швидко побачимо. Тому що валюта, як така, да, з доларом, з євро все зрозуміло. Ну, потім ще Індія там намагається своїми рупі там купувати за рупі і ще намагатися, щоб за ці рупі щось купили в Індії. Да? Ну, молодці, в принципі. Гріють руки на війні теж непогано. Да? Китай теж з юанем своїм там якось там якісь маніпуляції були. Але варіант з бартером – це те, що найефективніше в цій ситуації. Ну, умовно ефективніше. Тобто це не робить ефективну економіку. Банківська система Російської Федерації тоді говорить всім до побачення і чекає, коли закінчиться війна. Ну, не зразу, але з часом. А вони ж напередодні ще прийняли рішення про криптовалюту, власне. Ви ж пам'ятаєте, електронний рубль. Ну, це взагалі, це Центробанк ухвалює таке рішення. Всі центробанки з цим борються, да, щоб ні в якому разі не домінувала саме ця частина фінансової, скажімо так, системи. А Росія каже, ми збут зробимо. Ну, добре, це говорить про те, що, по-перше, не все так гарно. Не тільки в банківській сфері, ще й в військовій сфері є нюанси. Тому, ну, дай Боже, щоб вони і далі це все продовжували. А є розміння реального валютного курсу? Не того, який написаний, за яким валюту не можна купити? Ну, вони ж повертаються в Радянський Союз. Вони ж хотіли вернути Радянський Союз, пам'ятаєте? Там оце були курс радянського рубля. Там 68 копійок, здається, долар. А насправді на чорному ринку був 20 рублів. Ну, от, ми не пам'ятаємо нас, чи ти пам'ятаєш? Ні. Ну, взагалі. Да, інституційна пам'ять. Інституційна, так. Да. Ну, бачите, вони ж хочуть Радянського Союзу, от і не буде. Але, зрештою, окрім цієї, знаєте, похід за валютою, закупівлею валютою нагадує візит до екзибіціоніста. Знаєте, ти заходиш в підворітню, а хтось тобі такий плащ, хоба, і ти там так дивишся. Там все є. Там все є. Але питання ж у тому, який є реальний курс. Зрозуміло, що ми цифру не бачимо зараз. Ми не можемо аналізувати, а що там з ВВП, що там з доходами, а що там з видатками. Ми розуміємо тільки, що Путін там по 3 тисячі, якщо не наші гроші, по 3 тисячі гривень роздає людям наліво і направо. Але оце от приховування реального валютного курсу, воно може, а що може? Збурити народ? No. Ну, вплинуть на економіку однозначно. Але, от, да, от, тому що, пам'ятаєте, знову ж, вибачте, жену від себе цю звичку цитувати радянські фільми, але був такий фільм «Свадьба в Малиновці», він каже, бери, я ще нарисую, коли про гроші. Тобто Путіну рублі давати легко, ну, тому що вони їх можуть малювати скільки завгодно. Але ж економіка, вона ж реагує на те, що відбувається, і навколо валюти, навколо країни, який взагалі клімат. Чому? Тому що Росія – це не Радянський Союз. Тому що в Радянському Союзі була планова економіка. Вона його гробила планово. Да? А все-таки Росія, як на мене, можливо, економісти зі мною не погодяться, або погодяться, вона все-таки з елементами ринкової економіки. А ринкова економіка, вона на ці всі компоненти реагує відповідно. А зараз ми бачимо, що Путін і його ця команда, вона їх заганяє в те, що було раніше. І я думаю, що економіка може не витримати таких експериментів. А народ потім уже буде ридати. Ми обіцяли, що будемо постійно повертатися до ракетного удару російського по Костянтинівці. Там росіяни вбили щонайменше 11 людей, ще 37 осіб поранено. Розпочато досудове розслідування за фактом обстрілу. Це інформація від Офісу генерального прокурора. Тут є деталі про, ну, скажімо, там статті Кримінального кодексу, але зараз нас цікавить конкретно ось ця
рятувальна операція, те, що відбувається на місці, і, звичайно, долі тих людей, які потребують медичної допомоги. Ще раз, дуже невтішно, трагічна новина звідти. 11 загиблих, 37 поранених. Це Костянтинівка. Розбір завалів триває. Станом на зараз пожежа ліквідована. Всім надається медична допомога. Ну, давайте про F-16 встигнемо проговорити. Розширення ініціативи щодо цих літаків і залучення нових країн до формули миру. Про це Дмитро Кулеба говорив зі своїм норвезьким колегою. Власне, маємо розуміти, що міністр закордонних справ України підкреслив, що цінує зусилля Норвегії щодо збільшення допомоги нам, а також дякує за те, що допомагають зміцнювати українську енергосистему. Ну, про все по порядку. Ініціатива щодо F-16, місце і час, де це сказано. Чи це буде мати реальний вплив? Це наша мрія була, ми її вже бачимо або бачили в небі. Але кількість, як в недавньому зверненні сказав президент, вона потребує збільшення. Ну, він про це говорив, до речі, і задовго до прибуття. І ми це розуміємо, що цього, що є, замало, але ми повинні продовжувати цю роботу. І це гарні сигнали, насправді, для нас і для того, що це буде в перспективі, ми отримаємо ту кількість, яку хочемо. Але, знову ж таки, на фоні оцього всього, надання нам якихось нових видів озброєння, я думаю, що повинен, і впевнений, не тільки я, і кожен українець думає, що вони мають йти в пакеті. Цей пакет виглядає наступним чином. Вид озброєння, найкраща комплектація і дозвіл застосовувати цю зброю вглиб російської території. Тоді це буде компонент, тому що подейкують, що F-16 теж мають певні обмеження по застосуванню по російській території. Це несправедливо, однозначно, і тому українська сторона і намагається оцей пакет робити повним. Головне, щоб наші партнери теж тиснули. Ну, тут, звісно, хто грає першу скрипку, тому всі оці партнери, як на мене, мають Сполученим Штатам пояснювати, що після того, що зараз відбувається в Курську, ескалація – це не страшно. Власне, як має виглядати ця ескалація? Ескалацію поганяє, але насправді очевидно, що і розвідка і британська, і американська вже неодноразово казали, що загрози застосування ядерної зброї немає. І більше того ж, пам'ятаєте, хто це з польських чиновників вийшов і сказав, що слухайте, ну з Путіном була бесіда, що щойно буде застосовано ядерну зброю будь-якого штибу, навіть якщо не постраждає ніхто, вам хана. Всі ваші бази будуть знищені в одну секунду. Всюди. Ну, от, власне, про що мова? У мене завжди тут виникає питання. Ми хочемо ще розширити коаліцію F-16. Є в світі ще той, хто не чув про F-16, що вони треба в Україні? Ні, вони то чули, але ж розумієте, найстрашніша червона лінія, яку сам собі намалював. От вони її намалювали. Дивіться, що відбувалося. Дуже коротко, пам'ятаєте, було засідання РНБО Росії ще в 2014 році, коли вони ухвалювали ці страшні рішення. Весь український народ був зібраний і очікував негатив. Потім було це зустріч старців перед повномасштабним. Теж страх, теж десь безнадіга і так далі. А тепер ми бачимо чергове засідання Радбезу Російської Федерації. І хто там зляканий? Товариш Путін. Українському народу по-великому було наплювати, навіть те, що написав товариш Дугін, що тепер треба починати війну. От прикольно. Так, там не лише Дугін, там же ж Медведєв написав, що нарешті треба починати війну. Ну, у них, мабуть, один, скажімо так, той, хто приносить їм цю огняну воду. Я думав про те, що надихає, але... Надихає. Нехай це буде спічрайтер. У нас хвилина залишається, але теж цікавий момент. Я зафіксував в російських пропагандистських медіа. Від вчора вони почали волати про, ну, мовляв, якусь там участь світу в регулюванні конфлікту і так далі, і так далі. Як вам це? Ну, розумієте, це дуже прикольно звучить, тому що нещодавно вони розповідали, що Київ за 2 дні, потім Берлін, потім іще далі, ну і все. А тепер вони апелюють до тих, кого хотіли знищити. І розповідають, що оце тероризм і все решта. А те, що ви розпочали ще 10 років тому, це як називається? Тому те, що зараз відбувається на Курщині, це монета впала на іншу сторону. І це дуже неприємно, тому що зелені чоловічки, коли вони ваші, це одно. А коли вони зелені чужі, то це зовсім інша історія. І страшно, і незрозуміло. Тому що, бачите, знову ж про червоні лінії, казали, що ескалація буде ядерна зразу погроза, коли нападуть на Російську Федерацію. Да? Це ж у них навіть в доктрині записано. Так ніхто не напав. І зараз Путін каже, що це саме, це ж провокація.
Ну так. Ніхто не нападав. Чекайте, якщо вірити російським пропагандистам, то це якісь ДРГ незрозумілі. Так вони вже закінчились, їх вже всіх знищили. А оце, що жінки кричать, що помогіть Володимиру Володимировичу, да? Це просто постановка українська. Тим часом ми маємо зараз кадри з місця прильоту в Костянтинівці в торгівельний центр. Ми будемо дивитися ці кадри без звуку, це бо поліція. Вони можуть травмувати. Зрештою, що значить можуть? Вони травмують нас щосекунди і постійно, ви бачите, розбирають завали. Ще раз, люди прийшли за хлібом. Хтось приніс мамі обід, хтось прийшов купити дитині спідні. Хтось прийшов для того, щоб відправити похреснику якусь іграшку. Хтось, зрештою, просто прийшов привітати, не знаю, когось з днем народження. І ось такий результат, на жаль. І це може бути не кінець. Наразі 11 загиблих і 37 поранених. Така інформація. Олег Лісний був із нами. Дякуємо, пане Олеже, що долучилися.